Добрий день, дорогі друзі! Мене звуть Міла. Сподіваюся, ви бачили розпаковку з сайту Temu. Я замовляла фурнітури, щоб зробити собі на літо нові прикраси, нові намиста. Якщо ви не бачили того відео, я залишу вам посилання. Подивитися. Починаю я не збирати намиста, а навпаки розбирати. Це я робила взимку прикрасу, і вона виглядає по-дитячому. Вона мені подобається, але не дуже сильно, тому розбираю. Ще у мене тут колончик, який я не можу змінити, повішати якийсь інший. Це мене не влаштовує, тому я вирішила зробити таке намисто з нього, яке я зможу носити з різними колончиками. Але спочатку я вирішила зробити основну таку прикрасу, яка у мене буде основою для всіх інших прикрас. Тому що мені подобається, коли на шиї декілька прикрас. Також я ношу одну нитку намистинок або ланцюжок, набуває такий настрій, або подія, коли треба розфуфиритися. Це відео не для того, щоб когось чомусь навчати. Ні в коєму разі. Це відео для того, щоб показати, що збирання намистинок, поєднання шармів, фурнітури, кріплення замочку – це все дуже важко робити. Якщо це виглядає у супермайстрів, які професійно це роблять, дуже легко, це говорить тільки про те, що там багато років досвіду, багато років насмотреності, надивленості, не знаю, як правильно сказати це слово, виправте в коментарях. Я хочу висловити подяку майстриням, які займаються цією роботою, які створюють для нас неймовірні краси прикраси. Я побачила в інтернеті, скільки коштує ручної роботи сучасне намисто. Дорого, я правду кажу дорого, тому що фурнітура дорога, гарна фурнітура, якісна, красива, вона дорога. Далі, збирати це важко. Це така повинна бути моторика, як у маленької дитини, яка може взяти навіть те, що око не бачить, а вони щось зберуть і показують нам. У мене з моторикою все добре, я так думала. Але ні, у мене було трошки, не кажу прям сильно, я гальмувала, коли треба було поєднати лесочку, намистинку і оту в дірочку і цю лесочку запхати. У мене почалось тремтіння. У мене його нема. Мені ще рано, я не обладаю цим навиком, але він у мене з'явився. Я була напружена, потім я вирішила, так, мені треба заспокоїтися і з чудовим настроєм все робити. Я себе заспокоїла і у мене все веселіше почалося. Я купила танцевики, чи як воно називається, така фурнітурка, яка ховає вузлики від лески або ниточки. І я така думаю, ой, клас, мені там намистинки поклали срібні, такі гарні, маленькі, вони мені дуже потрібні. І не додумалася, що люди мені її поклали, щоб оту леску туди запхати і зробити вузлик. І цю фурнітурку, цю намистинку сховати. Потім до мене дійшло це, і я почала це робити. В общем, я зробила собі декілька прикрас, тобто 3 намиста, які з річними перлинками я зробила на карабінчику посередині, щоб чіпляти на нього колончик. Нарешті у мене буде таке намисто власноруч зроблене, яке я буду носити частіше всього, я вже це знаю. Наприкінці відео ви побачите фото, як я планую носити свої прикраси, як я їх хочу поєднувати між собою. Та ще є там одна картинка, яку згенерував мені чат GPT. Я його попросила показати мою прикрасу на людині. Так, це не жива людина, це цифрова дівчинка, але все ж таки там дуже гарна картинка, подивіться її, будь ласка. Я отримала дуже велике задоволення, поки я збирала ці прикраси. Це красива робота, ти створюєш для себе щось. Також можна це зробити на подарунок своїй подрузі, мамі, донечці. Просто включайте серіал та робіть собі красу. Прикрасу з блакитними намистинками я буду перезбирати, тому що
Вона у мене дуже затягнуто вийшла. Воно дуже погано рухається, і оці трубочки не лежать так, як я хочу. Вони постійно вигинаються в інший бік, і я нічого не можу з цим зробити. Треба пересобрати і не так сильно затягувати ліску. Мабуть, треба зібрати на шовкову нитку. Я ще спробую це зробити, і воно буде гарніше лягати мені на шию. Друзі, дуже вдячна вам за перегляд. Я дуже рада за вас, що ви дивитеся це відео, у вас є на це час. Сподіваюся, ви гарно його провели, та я вам трошки підняла настрій. Бережіть себе, дбайте про своїх близьких. До побачення. Не забувайте підписуватися на канал.